можемо їх підставити. Народний депутат Олександр Грановський планує запросити до Харкова членів Комітету Верховної Ради з питань освіти, аби вирішити глобальні проблеми шкіл та університетів міста. Депутат запропонував закладам освіти обрати представників для доповіді перед комітетом. Я сподіваюся, що вже в скорому майбутньому ми зможемо провести засідання профільного образовательного комітету тут, на Харківщині, з тим, щоб обрати увагу колег, увагу депутатів на питання, які специфічні непосередньо для цього регіону. Для того, аби ознайомитися з проблемами працівників освітньої сфери особисто, нардеп відвідує освітні установи Харкова. Цього разу він навідався до спеціалізованої школи номер 17. Звісно, що, як і в будь-якій іншій школі, і батьки, і преподаватели цікавлять їх побутові питання і задачі, з якими вони щоденно сталкиваються. Я думаю, що в місячний срок я вже буду готовий доложити про те, что это будет за программа, какой фонд мы в состоянии собрать достаточно быстро. Вот сегодня, например, вопросы и со спортивным стадионом, и со школой, они не могут не радовать. И плюс вот так, ключевой вопрос, который волнует многих родителей, это о выделении дополнительных стипендий для одаренных дітей. Тож Олександр Михайлович сказав, що вопрос буде рішен. У Харкові за підтримки міської влади вже діє програма фонду Олександра Грановського «Шаг в будущее». Її мета – надання допомоги і вирішення проблем у сфері освіти. Олександр Адамчук та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».